Так, для начинки наших перчиків нам потрібен рис, фарш. Фарш обирайте, котрий полюбляєте. Морква, звичайно, та цибуля. Томат я додаю вже в самому кінці. Так, Марс, показуй, що нам потрібно. Що, як робити покроково, я вже буду розповідати, в принципі, в самому відео. Чи він вам буде розповідати? Вибачте, я не знаю, як сконцентруватись з Марсом. Вибачте. Поїхали. Одним словом, відповідаю на ваші питання та готуємо, фаршируємо наші чудові перчики. Ну, без тебе аж ніяк, так, сьогодні? Без тебе ми не обійдемось, Марс? Ти будеш мені допомагати? О, бачите. Ну, пішли, давай. Режисер сказав місто. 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 Молодець. Все, можемо розпочинати. Наш знімальний день. Камера там. В камеру дивимось. Марс. В камеру дивимось. Добре, поїхали. Сьогодні фаршуємо перці. О, молодець. Фаршируй, починай. Музика.